Друзі, в ефірі програма TV Travel. Сьогодні ми продовжуємо подорожувати Миколаївщиною. Зараз я знаходжусь у Миколаївському районі – село Стара Богданівка. Це село має давню історію та багато історичних місць. Я думаю, що це буде дуже цікава подорож, тож вирушаємо! Стара Богданівка розташована на правому березі Бузького лиману, в 10 кілометрах на південь від Миколаєва. Сьогодні мене супроводжує людина, яка про села Миколаївського району знає все. Ігор Мухарський – заступник голови Миколаївської районної ради. Активно займається волонтерською діяльністю, очолює громадську організацію «Перевізник». Населення села Стара Богданівка становить 554 чоловік. Належить до Кіровської сільської ради. Відомо, що в цьому селі народився український культурно-освітній діяч, письменник, історик, композитор, автор історії України Русі, засновник просвіти у Миколаєві Микола Аркас. Як свідчать дослідники його творчості, в околицях Миколаєва, селах Богданівка, Корениха, Козирка, Варварівка та інших, він записав близько 400 народних пісень. Наша Кіровська сільська рада дійсно розробляла і розробила вже давно проект «Аркасівський край – край виноградарства і виноробства. Розвиток зеленого сільського туризму». Ми тут розробили туристичний маршрут. На жаль, ми приймали активну участь. Розробили, зібрали своїм депутатським корпусом, зібрали великий матеріал. Ми подивилися, що на сьогоднішній день у нас розвивається Миколаївщина як туристична. Мені хочеться запросити вас зараз в Стару Богданівку, щоб ви побачили своїми очима, де які наші місця, і що, чому ми так прагнемо саме зараз, саме в цей час розвивати зелений туризм, розвивати цей туристичний маршрут. І він у нас дійсно має і археологічні розкопки, і історичне це місце, і археологічне місце, і історичне, і привабливіше місце. Галина Вікторівна стала нашим сьогоднішнім путівником, тож наш туристичний маршрут починається з першої пам'ятки міста. Пам'ятник воїнам-односельцям встановлено в 1970 році на честь 46 воїнів-односельців, які загинули в роки Другої світової війни. У свій час давним-давно вже пам'ятник був в селі Стара Богданівка. Потім були і вандалізм був у нас біля пам'ятника, і його розрушили. Наш священник на той час, отець Михаїл Шпалянський, реставрував наш пам'ятник і зробив на ньому таку стелу Матінку Божу. І на сьогоднішній день у нас пам'ятник загиблих воїнів такий. Ансамбль з двох пам'ятників. Перший – «Одні не вернулись із боя», де ми на гранітній дошці вигравірували всі фамілії людей, які не повернулися з фронту. І друге – «Ми пам'ятаємо вас, ми гордимося вами», це на гранітній дошці вигравірені всі фамілії, хто повернувся після воєнний час, але помер в мирне время. Пам'ятник воїнам, які загинули в роки Другої світової війни – куточок святої для всіх старобогданівців землі. З почуттям глибокої поваги біля нього вшановують пам'ять ветеранів війни, мешканці села та учні місцевої школи. Тут у селищі видніється свято-миколаївський храм, який відвідують не тільки мешканці села, але й мешканці міста Миколаєва. Зараз підійдемо до нього та дізнаємося його історію. Свято-Миколаївський храм, розташований в селі Стара Богданівка, був побудований Миколою Аркасом в 1860 році. Настоятель храму – ієрей Андрій Корякін. Безумовно, найцікавішим зі збережених в Старій Богданівці об'єктів є церква. Вона була побудована 150 років тому. З нею пов'язано безліч легенд і чуток. Після вступу у володіння маєтком, сімейство Аркасів починає споруджувати кам'яну домову церкву Святого Миколи Чудотворця.
ця церква зберіглася до наших днів, проте не у первісному вигляді. Це типова для того часу будівля церкви півдня України, які часто будували в своїх маєтках поміщики. На території села Стара Богданівка зберіглася криниця, яка пов'язана з дитинством Миколи Аркаса. У 19 столітті у селі було дві криниці – панська для родин поміщиків і окрема для селян. Нещодавно занедбану Аркасівську криницю старобогданівці розчистили і реставрували. В Старій Богданівці у нас є Бузкова алея, Аркасівська Бузкова алея, Аркасівська купальня. І ще у нас є така жемчужинка наша – Аркасівська криниця. Цю криницю Аркас побудував у свій час для бідняків. Це для всіх було такою подією. Він вперше за кріпацтво, за історію кріпацтва, за історію всіх історій побудував криницю саме для бідняків. У цій криниці вона, у неї джерельна вода, у неї із тих часів іще й по сьогоднішній день питна вода. Вода дуже смачна. На сьогоднішній день криничка була чуть розвалена. Отут у нас недалеко проживає сім'я Новохацьких, Олександр Борисович і Любов Михайловна, вони і своєю сім'єю, і своїми дітками чуть-чуть її реставрували. Потім сільська рада додала трошки коштів, і ми із дітками пробілили тут, все викосили і чуть-чуть привели її в порядок. Ну, зараз вже пройшов тривалий час, ми на сьогоднішній день запечатали її, цю криничку, для того, вона в аварійному трошки стані, для того, щоб одійти від якоїсь нещасного випадку. Ми плануємо, як у нас тільки будемо продовжувати цей туристичний маршрут, ми плануємо повністю її реставрувати, зробити табличку відповідну. Це наше місце, це наша Аркасівська криничка, знаменита для всіх. Зараз Аркасівська криниця знаходиться в аварійному стані. Напевно, вода в ній чиста та смачна. Можливо, наступного разу мені пощастить її спробувати. Місце для життя тут зручне. Полога балка, наявність підземних вод і струмків, берег лиману – це сприяло заселенню цих місць. Ще з давніх давен ця територія входила до складу Ольвійської хори. І, напевно, саме тут розташовувалось якесь поселення. На початку свого існування, ще з кінця 18 століття, це поселення іменувалося Дереклея. Назва походить від назви балки, якій було засновано село. Старобогданівська Голгофа – пам'ятник, розташований над Бузьким лиманом. Оберіг мореплавців, які вирушають у відкрите море. На вимощеній плиткою невеликій території підноситься 3-метрова штучна гірка або Голгофа. Вона обкладена гранітним камінням. На вершині її вінчає 2-метровий чорний кам'яний хрест. Відповідь на питання, що ж це таке, знаходилась на самому пам'ятнику. Неможливо було не завітати до цього пам'ятнику. На лицьовій стороні гірки, зверненої на схід, до річки, зображення Ісуса Христа і Богоматері. Праворуч від них – ікона святого апостола Андрія Первозваного, а зліва – ікона святого Миколая Чудотворця. Вибір цих двох святих не випадковий. Святий апостол Андрій, як відомо, став першим з учнів Христа і до зустрічі з ним був простим рибалкою. Тому його вважають покровителем моряків, рибалок і взагалі всього, що пов'язано з водою. І ще однією окрасою нашого села Стара Богданівка є поклонний крест. Поклонний крест установило заклопотання отця Михаїла Шпалянського керівництво морпорту. Цей поклонний крест на місці на цьому був дерев'яний колись хрест. І всі в ті часи, коли наші всі судна виходили з наших заводів, з наших портів і йшли в далеке плавання, вони давали гудок. Вони прощалися з рідною землею і уходили в далекі моря і океани на свої маршрути. Потім поверталися
повернувся, і знову давали гудок, і всі знали, що наше судно повернулося. Такий хрест, він служив і в даний момент служить як оберіг для всіх мореплавців, для всіх людей, які уходять і покидають рідну землю, рідний порт. Цей пам'ятник можна побачити здалеку. Сподіваємось, що мореплавці знають про нього. Миколаївські дороги. Точніше, залишки асфальту. Особливо, якщо їхати від Миколаєва до сіл Кірове та Стара Богданівка. Дивлячись на них, розумієш, що краще пройтись пішки. Цим болючим питанням переймаються в Старій Богданівці. І планами на майбутнє поділиться з нами Дар'я Шполянська. Ідея проєкту родилась вслідстві того, що у нас міста прекрасні, а доїхати к нам невозможно. І коли приїхав очередной наш хороший знакомий, який хотів тут почати свій бізнес, він доїхав до нас, вийшов з машини і сказав: «Ні, дорогі друзі, поки дороги не буде, я сюди не приїду». І ми вирішили зробити такий достатньо смілий проєкт. Нас підтримало агентство розвитку Миколаєва. Ми зарегистрировали в міжнародном реєстрі проєктів, інвестиційних проєктів, проєкти екотраси Миколаєв Ольви Очаков на 592 миллиона гривен. Идея состоит в том, чтобы мы полностью сняли дорожное покрытие, которое сегодня существует, так как оно очень в плохом состоянии, причем не сверху даже, а плохое состояние самой подушки дорожной. Расширить ее еще на одну полосу, сделать отбойники и сделать нормальную европейскую велотрассу, которая будет идти от Миколаєва до Очакова протяженностью 74 километра через села, через все наши туристические пункты. Я вважаю, что шлях нашої країни у Європу починається і в тому числі з гарних доріг. Дуже сподіваюсь, що в майбутньому її будуть совісно робити, а саме так, як, наприклад, у Німеччині. Сьогодні наша подорож була Аркасівською перлиною. І наприкінці нашої зустрічі Галина Вікторівна, яка дуже пишається своїм селом, зробила мені несподіваний подарунок. Ми раді були дуже знайомству з вами. Ми вам показали маленький елемент своєї сільської ради. І вам на згадку від нашої сільської ради хочемо подарувати таку книжечку, у якій зібрана вся робота депутатського корпусу. Тут всі наші люди. І тут теж написано про те, що ми плануємо розвивати зелений туризм. Ця книжечка маленька, але в неї зібрана вся робота за 25 років незалежності нашої держави. Нехай ця наша книжечка буде для вас як пам'ятною про нашу сільську раду і про наших людей. Галина Вікторівна, ми вам теж дуже дякуємо і надіємося, що ці всі плани щодо розвитку вашого проєкту будуть реалізовані. Дякую. Дякуємо вам за дуже цікаву подорож. А ми разом з Ігорем Георгійовичем продовжуємо подорожувати Миколаївщиною. На черзі Ковалівка. Ковалівка – село в Україні в Миколаївському районі Миколаївської області. Населення становить 2031 особа. Орган місцевого самоврядування – Ковалівська сільська рада. Село розташоване на правому березі річки Південного Бугу, за 50 кілометрів від районного і обласного центрів Миколаєва. У письмових історичних джерелах Ковалівка згадується в атласі «Очаківська земля» у 1791 році. Першими поселенцями її були 36 родин колишніх запорізьких козаків. З 1857 року Ковалівка стає центром Одеського повіту Херсонської губернії. Наш дендропарк – казковий куточок на півночі Миколаївського району. Рукотворна перлина, яка створена руками багатьох поколінь учнів Ковалівської школи. Оксана Миклашевська – педагог-організатор, освіта вища, педагогічний стаж 15 років, координатор громадсько-активної діяльності школи. Девіз – один розум добре, а два краще.
Дендропарк – це легені ковалівки. Це паркова зона, яка розміщена на 6 гектарах, які займають зелені насадження та ландштафні куточки. Справжня родзинка нашого дендропарку – це Барвінкова гора та Жасмінова алея кохання. Аналогів нашого дендропарку немає в Миколаївській області. У ньому налічується більше 100 видів різних дерев та кущів, які завезені з Кримського ботанічного саду у 80-х роках минулого століття. Для відпочинку школярів та батьків на території дендропарку створено еколого-пізнавальна акція «Зелене намисто». Шкільний казковий куточок є улюбленим місцем відпочинку ковалівчан. І хоча визначних пам'яток у ковалівки багато, але завжди приємно прогулятися на свіжому повітрі, адже дендропарк чарівний у різні пори року. Тож гарного вам відпочинку у нашому казковому зеленому куточку. Закладений учнями та вчителями школи у 1979 році. На площі 6 гектарів розкинулись туєва та жасмінова алеї, сосновий бір, черешневий сад, березовий гай тощо. Аналогів такого дендропарку нема не лише в Миколаївському районі, а й в області. Відвідавши дендропарк, можна назавжди запам'ятати його затінені алеї, його дивовижні місця, доглянуті турботливими руками учнів школи. Одне із найулюбленіших місць наших учнів, молоді – це алея кохання. Найкраща вона навесні, коли цвіте білими ароматними квітками. А чому саме алея кохання? Це ти так прозвали? Ну, прозвали випускники. Це таке місце, де вони можуть уєдинитися, поговорити про свої проблеми, що не стосуються навчання. Ну, так прозвали її алеєю кохання. І, звичайно, вони були праві. Людмила Безчасна, директор школи, педагог, креативний організатор учительського колективу, мудрий порадник батьків. Працює в школі з 1976 року. Посаду директора обіймає з 2003 року. Професійне кредо – освіта – найвеличніше з усіх земних благ, але тільки тоді, коли вона найвищої якості, інакше вона абсолютно даремна. Тут такі гарні квіти, кущі, дерева. За цим же ж треба дивитися, так? Ну, займається в штатному розписі. У нас є садівник, який керує цим усім. Ну, звичайно, і вчитель біології на базі нашої школи працює гурток, натуралістичний гурток. А так вся територія закріплена за кожним класом. От, школа. Да, школа, діти. У нас 136 учнів. От, і не тільки діти, а й батьки допомагають нам, ну, для того, щоб ми могли берегти цей пам'ятник природи. Велику роботу по впорядкуванню, насадженню дерев і кущів проводять вчителі та учні школи. Завдяки їм окрасою дендропарку став прекрасний розарій – яблуневий сад. З часом усі небайдужі зберігали і примножували рослинний фонд парку. Навесні дендропарк набуває зовсім іншого вигляду. Дивлячись на світлини, можна побачити всю красу чарівної природи та результати натхненної праці шкільного колективу. Кожного разу мене дивує природа Миколаївщини, а особливо її мальовничі краєвиди та гостинні люди. А з вами була програма TV Travel та я, її ведуча Ольга Бережна. До зустрічі!